реальна загроза Кримському мосту. Саме так називають далекобійні ракети «Таурус», навколо яких нині в Німеччині точиться чимало дискусій. До прикладу, в німецькому виданні «Шпігель» наголосили, уряд країни на чолі з Олафом Шольцом активно вивчає можливість надання цих ракет Україні вже найближчими місяцями. Втім, за однієї умови, німецький канцлер і його уряд вважають за необхідне запрограмувати «Тауруси», які потенційно відправлять Києву, так, щоб унеможливити удари України по російській території. Щоправда, тимчасово окупованого Криму це не стосуватиметься. Не варто зобов'язуватись ніколи не надавати ракети «Таурус» Україні. Дійсно, вони мають великий радіус дії, який дозволяє бити далеко за лінією фронту. Вони і насправді створені для цього, зокрема. Однак логіка НАТО полягає в тому, що ми підтримуємо Україну в її прагненні відвоювати свої території. І ми не хотіли б, аби наша зброя вдарила по території РФ. А от видання «Більд» повідомляє протилежне. Мовляв, ані в офісі Шольца, ані в Міноборони Німеччини рішення про передачу Україні «Таурусів» ще не ухвалювали. Водночас німецький телеканал «НТІФАУ» повідомив таке. Депутати Бундестагу вимагають, цитую, терміново передати Україні ці ракети. Аргумент, який використовують, щоб не поставляти Україні ракети, буцімто це може призвести до ескалації у війні, фальшивий, оскільки це Росія загострює конфлікт. Та попри дискусії, Берлін формує та передає Києву нові пакети військової допомоги. Так, раніше цього тижня німці оголосили про передачу додаткових БМП, одиниць артилерії, ремонтно-евакуаційних автівок, переносних протитанкових гармат, а також розвідувальних безпілотників. Серед найголовнішого в списку Україна отримує ще два ракетно-зенітних комплексів «Петріот». Тим часом у США проанонсували новий пакет військової допомоги для України вже найближчим часом. Із такою заявою виступили в Держдепі та наголосили, подробиць, що саме війде до нового оборонного пакету, наразі не розкриватимуть. Водночас в останньому пакеті допомоги офіційний Вашингтон передав Києву зброї та боєприпасів на 400 мільйонів доларів. До пакету допомоги серед головного війшли снаряди до ЗРК «Петріот», «Насамс» і «Хаймарс». До підтримки України долучилися також Естонія та Азербайджан. Талін ухвалив рішення передати Києву партію ручної вогнепальної зброї та боєприпаси до неї. А от Баку відправить до України обладнання для розмінування. А поки президент США Джо Байден звернувся до Конгресу з закликом виділити додаткових 25 мільярдів доларів, серед яких 13 у Білому домі планують спрямувати винятково на військову допомогу Україні, польський лідер Анджей Дуда виступив із різкою заявою в бік тих американських політиків, які агітують проти допомоги Україні. Президент Польщі наголосив на важливості надавати ще більше зброї, аргументувавши це тим, що поки війна відбувається на території України, Захід має можливість зупинити російську агресію дослівно задешево. Зараз російський імперіалізм можна зупинити дешево, тому що американські солдати не гинуть. Але якщо ми не зупинимо російську агресію зараз, за це доведеться заплатити дуже високу ціну. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».